А що ти там шукаєш? Та зайшов на сайт нерухомості, дивлюсь, скільки зараз коштує сотка землі. О, який ти в мене хазяйновитий, Сань. Це ти, напевно, хочеш прикупити ще кілька соток землі, щоб я бурячки посадила? Та ні, я хочу вашу дачу продати. Що продати? Доброго ранку. Доброго ранку. В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю. І відразу новина з поміткою «Та що ж це таке робиться?». Україна вийшла на перше місце з об'єму незаконних поставок лісу в Європейський Союз. Як бачимо, безвіз працює більше для деревини, а не для людей. Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець». Прем'єр-міністр України ініціював заборону виплати премій винагород співробітникам державних компаній. Це правильно. Співробітників треба заохочувати до роботи іншими засобами. Наприклад, словами «Спасибі вам велике за роботу». Так само можна і чиновникам з депутатами в кінці місяця казати просто «Спасибі». Ча, ну ви даєте. За «Спасибі» «Мерседес» не купиш і на Мальдиви не злітаєш. Тому депутати за одне «Спасибі» почнуть погано працювати та не ходити на роботу. Хоча нічого не зміниться. Так, краще хай працюють за «Спасибі». О. В Херсоні готується до відправки баржа з 500 тонн кавунів. О, у мене є пропозиція. Щоб баржа назад порожняком не йшла, набити її повністю туристами. Квитків на південь все одно на всіх не вистачає. Тим паче на баржі краще, аніж в плацкарті, як мінімум свіже повітря і немає санітарної зони. Оце точно. За рік в Україні залишиться вдвічі менше готівки і всі почнуть частіше використовувати для оплати банківські картки. О! Для чоловіків це приємна новина. Не треба буде робити заначки, а просто носити картку з собою. А ось для жінок новина погана. Адже раніше залізла в сіре ведмежа і дістала, скільки тобі треба. А тепер треба буде і картку знайти, і пін-код потім дізнатись. Почекайте, яке це сіре ведмежа? Та не відволікайся, ніяке. Це я так для прикладу сказала. Марина Францівна, почекайте, яке сіре ведмежа? Заспокойся, продовжуємо. У Іспанії депутат 10 років прогулював роботу та отримував зарплату. Уявляєте? Ще, а кажуть, що наші депутати погані. Ну, вибач мене, 10 років і один – це занадто. Наші б так не змогли. Якщо прогулювати, то не одному, а цілою фракцією. Влада одного з німецьких міст вирішила розіграти 200 місць на місцевому кладовищі в лотерею. О! Це перший випадок, коли людина помре, а про неї скажуть – от везунчик. Ага. Зараз стало дуже популярним привозити автомобіль із США. Але часто буває, що авто по приїзду відрізняється від того, яке ви бачили на фото. Детальніше про це та інше дивіться далі. Доброго ранку! Як правило, продавці пишуть, що їх автомобілі не биті. Ну і, звичайно ж, не були втоплені. На Львівщині ліквідували підпільну пивоварню. Її власник зробив помилку, вказавши на етикетці свого творіння вулицю, будинок, під'їзд і номер квартири. Зрозуміти те, що ви придбали неякісне пиво, можна легко. Адже підпільні пивовари, як правило, навіть із розміром пляшок помиляються. Крім великих, бувають і надто маленькі. Україна вийшла на перше місце по незаконній вирубці лісу. Дерева вивозять в такій кількості, що навіть дорожнє покриття не витримує навантаження. Детальніше про це дивіться далі в рубриці «Очевидець». По даним британського незалежного агентства, Україна є лідером у експорті незаконної деревини. Скоро символом України стануть лисі Карпати. У нас в студії чиновник агентства лісових ресурсів Євген Спис-Древко. Вітаю вас. Це дуже сумна новина. Чого це сумна? Перше місце. Ура! Яке нафік ура? Дерев щодня менше і менше. Менше дерев, менше дятлів. А менше дятлів в Україні – це ж плюс. Коли все ж таки дятли, такі як ви, мігрують десь
На північ чи на схід? Вибачте. Так, так, вже чув. Ну, поздоровляй. Лідируємо, будемо лідирувати, всіх перелідируємо. Так. Ми ще ті лідери. Ага. Давай. Слухайте, бути лідером у вирубці лісів – це не привод для радощів. Ви б ще раділи, що ми одні з перших по рівню корупції. Так я теж радію, а також дуже цим пишаюсь. Слухайте, ви не лідери, ви лідерасти. А переможців не судять. В нашій країні вас взагалі не судять. І все ж таки, скільки ще триватиме незаконна вирубка лісу? 30 років. Ви хочете сказати, що через 30 років перестануть вирубати ліс? Обіцяю. Чому ви так впевнені? Бо через 30 років не буде що вирубувати. Невже ви не хочете, щоб ваші діти жили в багатій, квітучій країні з прекрасними лісами? А вже ж хочу. Тому мої діти давно вже живуть в Швейцарії. Ви знаєте, що на Закарпатті через масштабні вирубки частіше відбуваються повені? Чудово! Зекономимо на постачанні води. Це ж може привести до екологічної катастрофи в країні. Де ви живете, а? Я вас прошу, як вирубка лісів на Закарпатті призведе до екологічної катастрофи в Швейцарії? А? До чого тут Швейцарія? Ну як? Де діти, там і я. За 4 роки незаконний експорт деревини виріс на 75%. Ми це обов'язково виправимо. Я вам обіцяю, що в наступному році експорт виросте на 100, а то й на 200%. Слухайте, його навпаки треба зменшити. Навіщо? Нам тільки поперло. Як кажуть в нашому бізнесі, вали дерева, поки гаряче. У вас усюди так. Бери хабаря, поки гаряче. Кради гроші, поки гаряче. Бачу, ви добре розбираєтесь в нашому бізнесі. Слухайте, а чому європейці купують українську деревину? Це ж заборонено. Заборонено? Це у нас. А вони купують її вже в Європі. Ні-ні-ні, взагалі там теж заборонено. Слухайте, ви не вмієте радіти нашим перемогам. Та чому тут перемога? Ми навчили європейців нагло порушувати закон, а це обмін досвідом. Вибачте. О, з НАБУ дзвонять. Вітати, мабуть. Алло, так, я. Так, ми перше місце. А що? Треба ще повалити дерева? О, їм теж треба допомога. А де? На якій закритій території? Куди ви мене завезете? Так, стоп, стоп, а вам що, не заносили подяку в дерев'яному конверті? Все, все, біжу, біжу. Вибачте, треба бігти, походу, дуже далеко. А у нас в студії був чиновник агентства лісових ресурсів Євген Спиздривко. Сподіваюсь, ми його не побачимо ще років 5-7. Продовжимо розмову про одяг, а саме про його зручність. Пам'ятайте, не в усякому одязі можна сідати на гойдалки. Воу! Чи займатись на турніку? В першу чергу одяг має бути за розміром. А якщо плануєте танцювати, то ще вдома перевірте одяг на зручність. І не забувайте, що одяг – це лише оболонка. Головне – залишатись хорошою людиною. І наостанок ще одна новина. До концерту «Дизель-шоу» в Одесі залишилось менше місяця. І квитків залишилось дуже мало. Якщо не хочете пропустити прем'єру «Дизель-шоу», поспішайте, друзі. Зустрінемось на День незалежності нашої країни в Одесі, друзі. Гарних вам вихідних! Клас! Їдемо на море. Так, на морі треба не забути плавки нові взяти, крем не забути, треба не забути ще... А більше ти нічого не забув? Мене, наприклад. Все, вас забудеш. Ви ж завжди про себе мені нагадуєте. То по голові, то по шиї. Все одно я тебе люблю. Все. Це...